мода, музика, балет. У Львові на Старий Новий рік українська дизайнерка Оксана Караванська представила нову колекцію «Вишиванка кутюр 3-го тисячоліття». На годину дзеркальна зала Львівської опери перетворилася на магічний простір із перформансом, у якому брали участь не моделі, а артисти балету. Очікуємо дуже гарних вражень, тому що колекція насправді неймовірна, дуже гарні вишиванки, всі не схожі між собою, навіть в мене пальто, це єдине таке зі всіх 16 вишиванок, там є також дуже неймовірна гарна сукня. Я просто захоплена всіма вишивками, поєднанням такої сучасної естетики і етнічних мотивів, те, як це поєднується, як це масивно, як це яскраво, як це барвисто. Показ кожної вишиванки дизайнерки супроводжувала жива музика і окремий балетний нарис із цитуванням балетної класики. Чому опери, чому балет і чому воно так все вийшло. Я, коли робила ці вишиванки, вони по формі мені взагалі були такі трошки не мої. Ну, я розумію, що я маю фешн якийсь привносити. І, власне, мені хотілося їх усучаснити абсолютно, тому що я для себе прийняла таке рішення, що я роблю перновий крок у вишиванках. В мене є прекрасна партнерка Ксенія Уманська, яка є дизайнерка всіх цих вишивок сучасних. І ми вирішили зробити новий крок. Ми вирішили вкласти свою символіку і вкласти свою історію в сучасну вишиванку. Це перший показ дизайнерки Оксани Караванської від початку повномасштабної війни. Однак вже 7-ме дефіле вишиванки кутюр 3-го тисячоліття за минулі 8 років.